Петра Порошенка у канадському парламенті вітали оплесками. Канада рішуче засуджує анексію Криму і втручання Росії у конфлікт на сході України. Ця країна також одна з перших надала практичну допомогу, надіславши бронежилети та інше обладнання, якого потребувала українська армія. Прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер підтвердив, що свою позицію країна змінювати не збирається. Mr. Putin's soldiers and their proxies have expanded their penetration into Ukrainian territory. More members of Ukraine's armed forces. Солдати пана Путіна разом зі своїми прихованими силами розширили вторгнення на українську територію. Тим, хто служить в українській армії, довелося через це пожертвувати найбільшим. Світ побачив атаку на літак малайзійських авіаліній. Це ганебний злочин, який забрав життя багатьох людей, у тому числі громадянина Канади. Про високу ціну, яку доводиться платити у конфлікті на Сході, сказав і Петро Порошенко. Сьогодні Україна платить дуже високу ціну, щоб захистити те, у що вона вірить – демократію і свободу обирати майбутнє. Впродовж двох десятиліть Україна гордо заявляла, що за її незалежність не було пролито й краплини крові. Тепер це вже не так. Тепер справжня боротьба за незалежність і реальна ціна – яку ми платимо. Виступ пана Порошенка канадські депутати сприйняли схвально. У четвер український президент розпочав візит до США, де виступить у Конгресі і попросить допомоги для того, щоб країна встояла у протистоянні з Росією.